Міцна кава – міцна країна. Юкрейнер або ж кава по-українськи – це новий напій на смак міцнющий, як козацький дух. Про його унікальну рецептуру розповіли у Чернівцях. На презентації нової кави гості мали змогу також скуштувати свіженьку паляницю, посмакувати натуральним медом і продемонструвати свою ненависть в бік ворога. Як це було? Дивимось. Міцна, як незламний український дух. Такий опис отримала кава по-українськи, яку презентували на Панській вулиці у Чернівцях. Ідея створення нового кавового бренду належить молоді із Національної академії СБУ. А ось унікальний рецепт напою особисто розробив Вадим Грановський, фіналіст чемпіонату світу із приготування кави у Джезві або Турції. Міцна кава, міцна країна. Ми готуємо каву в Джезві. Готуємо еспресо і потім змішуємо в одному горнятку еспресо і джезву. П'ємо каву, отримуємо насолоду, думаємо про перемогу. Спочатку розповідь рецепту, потім демонстрація її приготування. Маємо еспресо, маємо джезву, додаємо джезву до еспресо. Отримуємо міцну, насичену каву. Саме так полюбляють пити каву наші військові. А опісля випитого горнятка кави на поціновувачів напою чекав наступний крок, який приніс усім людям неабияке задоволення. У горнятку залишається кавова гуща після того, як ви доп'єте каву. Ось цю гущу ми пропонуємо вихлюпнути на портрет ворога. Не стримуйтесь, демонструйте зневагу до ворога, насолоджуйтесь кавою. Вона міцна, вона трошки кисленька. Жодних але я допила до кінця, хоча я не великий філат кави, але допила. Це щастя просто. Хай кричать, ну що ти зробиш? Повна зневага до ворога. Міцна, як українське серце. Дійсно пробуджує, нація пробуджується і кава пробуджує. Ви от все до дна, навіть з гущі цьому негіднику пожалів, чесно. Просто прекрасна кава. Аби чернівчани та гості міста відчули справжній смак патріотичного обіду, до Буковини завітав відомий кухар Євген Клопотенко, який привіз із собою близько сотні запашних паляниць. Під час івенту гостей безкоштовно пригощали горнятком кави по-українськи, скибочкою свіжої хлібини та солодким медом. Паляниця, бабуся, це просто хліб, який готувався з кисломолочного продукту. В тебе є кисляк, в тебе є кефір, в тебе є щось підбродило трошки, сметанки, ти ж не будеш викидати. Ти додаєш це до борошна і, власне, випікаєш. Ось такий хліб їли ми з самого початку, я думаю, після закінчення війни ми повинні такий хліб їсти. Позитивними відгуками та посмішками краяни оцінили міцну каву по-українськи. Припали їм до душі також і пухкі паляниці від Клопотенка. Дуже смачно взагалі. Я, певно, куштувала паляницю, дуже смачно і з медом. Вона смачна, вона трохи солоденька, трохи, але воно, знаєте, і солонувате одночас. Ну, цікавий, незвичний смак, дуже смачно, дуже коловитно і приємно, що саме на цьому заході я її смачу. Творці кулінарних шедеврів певні, кава по-українськи має зайняти почесне місце у всіх світових меню поряд із відомими капучино або рістретто. Окрім того, це не єдине бажання українських професіоналів. Я дуже мрію приїхати в Італію, в Мілан, сісти в Мілані і сказати, дайте мені, будь ласка, каву по-українськи і паляниці. Під час презентації кави «Юкрейнер» напоєм та ласощами гостей пригощали безкоштовно. Проте усі присутні мали змогу поповнити скарбничку коштами на потреби ЗСУ. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.